Перейдемо до читання Божого Слова і подивимося на відому історію з 3-го розділу «Дій святих апостолів». Відкрийте, будь ласка, якщо у вас є Біблія, я думаю, на екрані нам також буде показаний текст в українському перекладі, і давайте разом прочитаємо. Дії, 3-й розділ. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9-ту годину. І тут був один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називалися гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І взявши його за праву руку, підвів його. Відразу зміцніли його стопи й суглоби, і підскочивши, він встав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся з цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків, прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який і присудив його відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а попросили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірую в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від Нього, дала йому це зцілення перед усіма вами». Тема сьогоднішньої проповіді – «Ви тільки подивіться». «Ви тільки подивіться». Російською мовою – «Ви тільки посмотрите». Як правило, цей вигук виявляє наше здивування. У вік Ютубу це також може означати, що нам щось скинули для того, щоб переглянути. І нам скидають і кажуть: «Ти тільки подивися». Але перш ніж ми поглянемо, як це стосується нашої сьогоднішньої історії, давайте візьмемо кілька важливих уроків, згаданих у цьому тексті. Перше, про що я хотів би сказати, і перше, що я бачу у цій історії, це важливість спільних служінь. Важливість спільних служінь. Ми бачимо, що апостоли ідуть до храму. Апостоли ідуть до храму, причому ідуть на конкретний час, про який сказано, що цей час визначений для молитви. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9-ту годину. І тут виникає серйозне теологічне запитання. А яким чином, взагалі, яким чином християни після воскресіння Ісуса взагалі приймали участь у єврейському богослужінні у храмі? Наскільки вони були дотичними до того, що звершували там іудеї? Очевидно, що вони вже не приносили жертви за гріх, як це робили інші, бо вони знали, що жертвою за гріх став Христос. Очевидно, що якась частина ритуального богослужіння вже християн не стосувалася, і вони не приймали в цьому участі. Але разом із тим, Єрусалимський храм мав велике подвір'я, і фактично це було унікальне місце, де можна було зібратися великою кількістю людей, і тому вони продовжували приходити туди, і вони продовжували збиратися там. Що вони зробили? Якщо так трошки пояснити простими словами, що зробили апостоли і як вони використовували Єрусалимський храм, то вони вибрали там одне місце. Ми бачимо, що це місце притвор Соломона називалося, і в Євангеліях згадується, що це було місце, де проповідував сам Христос. Це було таке улюблене місце, де Христос стояв і де люди до нього збиралися на дворі храму. Ми знаємо, що, скоріше за все, там була тінь, бо там притвором називалася колонада, такий критий коридор, тобто там була тінь, там можна було сховатись від палючого сонця, і в тому місці, де був Христос, апостоли почали збиратися також разом з наступними учнями і використовували для цих зібрань час, який був традиційним для молитви у євреїв. Євреї, як правило, розуміли, що треба помолитися і по можливості прийти до храму, якщо були в Єрусалимі, 3 рази в день.
В одному з текстів псалмів Давид говорить, що він буде тричі зранку, в обід і ввечері закликати ім'я Господнє. І до того часу в євреїв сформувалася така традиція. 9 ранку, по-нашому 9 ранку, по-їхньому 3 ранку, бо, чи 3 година дня, бо в них відлік шов не від 12, а від 6. Трошечки зміщено було. Тому 9 ранку по-нашому, 12 опівдні по-нашому і 3 дня. От 9 година, про яку тут сказано, це якраз була 3 година дня. І ми не можемо сказати точно, ніхто не може точно засвідчити, чи це були таких 3 потоки, і різні люди приходили в різний час, якщо так по-нашому сказати. Чи все ж таки це були приблизні такі орієнтири, а головним вечірнє вважалося служіння, бо фактично воно було завершенням робочого дня, оце яке було приблизно в 3-й годині дня, на яке йшли Петро і Іван. Важко сказати. Ну так чи інакше, були ці відміряні часи, і в ці часи вони там збиралися. І ось, коли вони збиралися разом, ми бачимо, що вони і молилися разом з іншими євреями, але при цьому в них було своє вчення, свої проповіді, там же було братнє спілкування, яке потім перетікало в їхні доми в Єрусалимі на так звані вечері любові, де звершувалося причастя, на їхні, фактично, по-нашому сказати, домашні групи, домашні церкви. Ви знаєте, браті і сестри, що я хотів би сьогодні сказати? Я думаю, що ми всі погодимося, що останній рік, як ніколи раніше, показав нам важливість нашого спільного єднання. Правда, браті і сестри, чи ні? Цей рік показав нам, як ніколи раніше, що ніщо не здатне замінити того, що ми відчуваємо і що ми переживаємо, коли ми разом. Звичайно, я надзвичайно вдячний Богові, особливо вдячний Богові за можливості онлайн-трансляцій. Я вдячний Богові за можливість проведення домашніх груп, коли був в карантин, хоча б у Зумі. Але дуже важливо розуміти, що ніщо не може замінити реальної присутності серед реальних живих людей. Ви знаєте, для мене це подібно, як от коли я у поїздці десь, то я можу через Viber, чи через Telegram, чи через Skype, навіть щоб було видно, чи через той самий Zoom побачити мою сім'ю на відстані. Я можу побачити мою дружину, поговорити з нею, я можу побачити моїх дітей. Але те, що я на відстані користуюся цими засобами, не означає, що мені не треба вертатися додому. Не означає, що це може замінити собою реальне спілкування лицем до лиця і проведення часу разом із ними. Тому я сьогодні хотів би сказати, можливо, хтось до нас сьогодні дивиться, хто дивиться нас онлайн, або хтось із людей, які були на карантині і ввійшли в таку онлайн-командировку, досі з цієї онлайн-командировки не вернувся. І ви продовжуєте залишатися на відстані, продовжуєте спостерігати з тих чи інших причин. Хтось це може робити, тому що він переживає, ой, аби не захворіти. Але тут є такий тонкий елемент. Якщо ви ходите при цьому в магазин, і ви ходите при цьому в аптеку, і ви ходите при цьому в інші громадські місця, але не приходите в церкву, то очевидно, виникають питання. Хтось, можливо, просто думає, і я теж чув такі відгуки, хтось у слабій вірі, і він каже, послухайте, служіння такі короткі, що я довше буду добиратися на служіння, як на ньому буду реально присутній. Хтось каже, це ж треба збиратися, це треба вдягатися, це треба долати шлях, а я вже так звик включити кнопку і просто дивитися служіння онлайн. Дорогі наші, якщо хтось так і не вийшов з цієї онлайн-відпустки або онлайн-командировки, я хочу сказати вам, дійсно, коли був час карантину, це була вимушена міра. І ми дійсно говорили, слухайте, ви тільки подивіться, ну хоча б включіть і подивіться. Але коли в нас є можливість збиратися разом, то ця вимушена міра, знаєте, як я кажу, немає нічого більш небезпечного, як коли тимчасово стає постійним. Як коли те, що було тимчасовим, воно займає традицію вже. І воно вже стає тим, до чого ми призвичаїлись. Того я хочу сказати, як мені деякі люди говорять, але пастор, Бог же ж присутній на всякому місці. Скажу вам одне відкриття, яке я недавно почув. Коли ми дивимося на атмосферу і на повітря, то ми можемо сказати, що волога присутня на всякому місці. В повітрі є волога. Тут є вода. Але скажіть мені, будь ласка, чи ви можете з повітря напитися? Ні. А з кринички можете чи не можете? Ось так само і з Божою присутністю. Це правда, що Бог присутній на всякому місці. І Бог присутній біля екрану, якщо ви нас дивитеся зараз. Але для того, щоб по-особливому пережити Божу присутність, нам потрібно збиратися разом. Бо Слово Боже говорить, де ви зібрані, двоє чи троє, в моє ім'я, там я посеред вас. Тому ніколи і ні в яких обставинах ми не зможемо так пережити Бога, як там, де Він заповідав, щоб ми були разом.
Я хотів би, щоб ми зараз дещо зробили. Я не знаю, чи це можливо, щоб почули ті, хто нас дивляться зараз онлайн, але я так би хотів, щоб ми могли оплесками, браті і сестри, запросити всіх, хто нас дивиться онлайн, а не відвідує церкву реально, до нас на служіння. Хай Бог благословить. Ми вас ждемо, ми вас любимо, ми вас чекаємо. Якщо ослабли, вертайтесь, ми вам допоможемо. Хай Божа благодать допоможе в цьому. Перше – це важливість спільних служінь. Друге, що я бачу в цьому тексті, це важливість віри в Божу силу. Важливість віри у Божу силу. Хтось сказав, що дії апостолів були написані, тому що апостоли діяли. Дії апостолів були написані, тому що апостоли діяли. А чому вони діяли? Вони діяли, тому що вони вірили. Вони вірили, що коли вони будуть щось робити, то паралельно в духовному світі буде щось робити Бог. У апостола Петра в цій історії було внутрішнє відчуття, було внутрішнє розуміння, що він візьме хворого за руку, а Бог в цей час укріпить його ноги. Рука була Петрова, яка тягнула цього каліку до гори, а сила, яка проявлялася, була Божою. Знаєте, браті і сестри, я недавно зрозумів одну річ. Це стало для мене відкриттям. Звідки беруться різні заблудження? Я не раз про це задумувався. І ось читаю Євангелія недавно, Євангелія від Матфія, і звертаю увагу на цікавий текст, відповідь, яку Христос дав для садукеїв. Покажіть, будь ласка, цей текст на екрані. Заблуждаєтесь, не знає Писаній, ні сили Божої. Знаєте, на що я звернув увагу? Я завжди бачив, що заблудження приходять від того, що люди не знають або не досліджують Писання. І я завжди говорив, всяка єресь – це викривлений погляд на Писання. Або виділення якоїсь істини понад іншої істини. Одним словом, коли людина, вона неправильно ставиться до Божого Слова. Але я недавно побачив, що є інша частина заблуджень. Від того, що люди не тільки не знають Писання, але вони не знають Божої сили. І це теж заблудження. Заблудження, коли людина, вона може навіть читати Біблію, але не вірити в те, що Бог, те, що робив в Біблії, може зробити тут і сьогодні. Бо Слово Боже говорить нам, що Ісус Христос, скажіть мені, помінявся чи не помінявся? Він вчора, сьогодні і повіки який? Той самий. Тому нам потрібно, щоб не впасти в заблудження, нам потрібно обидві речі. Нам потрібно вивчати і знати Боже Слово, і нам потрібно вивчати і знати Божу силу. Нам потрібно так само, як ми досліджуємо Боже Слово і відкриваємо щодня Біблію і кажемо, Господь, проговори до мене Словом Твоїм на сьогоднішній день, дай мені цей насущний хліб. Нам потрібно так само приходити до Нього і казати, Господь, і відкривай мені свою силу, реальну Твою силу в сьогоднішньому дні. І коли ми будемо так шукати, то я вірю, що Господь буде через нас проявлятися і діяти. Ви знаєте, у 13 столітті, кажуть, була така історія, у резиденції римського папи, коли було якесь велике там святкове служіння, і були побудовані такі величні приміщення, прикрашені золотом, прикрашені коштовностями, то кажуть, що папа Інокентій, він став, подивився на це все і каже, от тепер ми, на відміну від апостолів, не можемо сказати, срібла і золота в нас нема. Бо от і срібло, і золото, і все. І кажуть, що там стояв один чоловік, Франциск Асиський, який, почувши це, сказав, каже, на жаль, каже папо, ми вже й не можемо сказати, каліки, вставай і ходи. Ми не можемо сказати, не маємо срібла і золота, але й не втратили щось важливіше. Ми вже не можемо сказати, вставай і ходи, ми не можемо помогти реальним людям. Щось надбали, а щось втратили. Знаєте, що я зрозумів, браті і сестри? Тут закладений цікавий парадокс. Коли апостоли сказали, що в них немає срібла і золота, якщо чесно, це не зовсім було так. Чого? Бо якраз кількома вершами вище в другому розділі описується, що було в них і срібло, і золото. Бо люди на той час жертвували навіть цілі маєтки. Чому ж вони кажуть, в нас нема срібла і золота? Деякі тлумачі говорять, що з одного боку це тому, що вони не ставились до цього як до свого власного. І це правильно. Вони кажуть, у нас немає срібла і золота. Тобто воно, можливо, було в загальному користуванні, але вони не ставились до цього як до свого власного. Але є ще один важливий момент. Вони настільки розуміли найголовніший скарб, яким володіли, що в порівнянні з тим, що вони дійсно мали, те, що Петро каже, що маю, те даю, ось все те матеріальне, яким вони розпоряджалися, не мало для них абсолютно ніякої цінності. В порівнянні із тим, що було дано їм духовно, із силою Божою, яка через них проявлялася, о, що те срібло і золото? Воно могло вирішити ситуацію каліки тимчасово,
Але вони запропонували йому серйозне вирішення, не тимчасове, але те, що змінило його життя докорінно. І тут ми підходимо до третьої думки з цього тексту. Ми говорили про важливість спільних служінь, про важливість віри в Божу силу. Мені так хочеться сказати також про важливість благовістя. Вони проявили Божу силу через себе, дозволили Божій силі проявитись через себе, тому що вони хотіли принести в життя цього чоловіка добру звістку про Ісуса Христа. Важливість благовістя. Петро сказав, що маю, ти даю. Тобто він розумів, що є справжнім скарбом, яким він може поділитися. Це віра во ім'я Ісуса Христа. І знаєте, одне відкриття, також скажу наостанок, і ми будемо молитися, приймати вечерю Господню. Але це відкриття, яке торкнулося мого серця і зацікавило мене при недавньому дослідженні цієї історії. Чи не замітили ви тут певного протиріччя? Дивіться, у третьому розділі, в четвертому вірші, апостол говорить до цього каліки: «Подивися на нас». А вже буквально через декілька віршів нижче, в 12-му вірші, він говорить людям, які зібралися, чому дивитися на нас. Так, наче ми зробили це чудо своєю силою. Спочатку подивися на нас, а потім, а чого ви на нас дивитеся? Знаєте, яке я отримав відкриття? Будь-яке благовістя, будь-яка проповідь Євангелія, вона починається спочатку з «подивися на мене». Чого? Бо людина не здатна побачити Ісуса, якщо не побачать його через наше життя. Перше, з чим зустрічаються люди, вони зустрічаються з тобою і мною, такими, як ми є. І вони, можливо, ще не бачили церкви, вони, можливо, ще не знають Господа, але вони знають тебе і мене. Там, де ми є представниками Господа. І тому дуже часто перший контакт – це «подивися на мене». Я отримав від цього виклик. Як треба жити, щоб я міг сказати «подивися сюди». Просто подивися на мене. І тоді, коли ти подивишся на мене, це зможе тобі допомогти. А далі дуже важливо акуратно перемістити фокус. І коли вже людина пізнала Господа, перевести цей фокус і сказати, а тепер на мене не дивися. Ми не просто можемо, але й мусимо це зробити. Тепер дивись не на мене, тепер дивись на Господа Ісуса Христа. Чому ж Петро сказав, подивись на мене? Повторюся ще раз. Він знав, що він має. Що маю, те даю. Я сьогодні хочу поставити запитання. А чи ти знаєш, що ти маєш від Господа? Чи ти розумієш, яким великим скарбом Бог наділив тебе, щоб сміливо сказати будь-якій людині навколо, подивися на мене? Знаєте, що часто люди кажуть? Вони кажуть, а що я? А що я можу? Хай хтось. О, то когось Бог може використати. То через когось Бог може спасти. То через когось Бог може зцілити. То через когось Господь може зруйнувати двері темниці, випустити змучених на свободу. То через кого? А що я? А хто я? Послухайте, на минулому тижні у мене була цікава зустріч. У мене була зустріч з одними служителями, які вже багато років відвідують інтернати і піклуються про дітей-сиріт. Проводять там для них біблійні уроки. І це триває з року в рік. І от коли ми спілкувалися, вони сказали мені цікаву річ. Вони сказали мені, що одна із найбільших проблем, яку вони зустріли в інтернатах серед дітей-сиріт, це не проблема навіть того, що у них немає батьків. Це очевидно, вони б інакше там не опинились. Це не проблема навіть того, що ці діти, вони не мають матеріальних статків, чи їм треба привезти подарунки туди. Хоч все добре на своєму місці. Але вони сказали важливу річ. Вони кажуть, одна із найбільших проблем – і, можливо, та проблема, яка супроводжує їх далі все життя, це повністю знищення почуття власної гідності. Вони дивляться на себе, не усвідомлюючи, що вони цінні. І коли ми спілкувалися, я почув таку фразу, і вона просто в моє серце потрапила. Потім я готувався до цієї проповіді і ніяк не міг від цієї фрази десь відкараскатися, подітися. Жінка, з якою ми спілкувалися, вона сказала, ти знаєш, я звернула увагу, в інтернатах немає дзеркал. Ці діти, вони практично не бачать, які вони. І каже, одягаються, хто що десь там на купу одяг був накиданий, гуманітарку якусь передали, хто що начепив. Дівчинка одягає, дівчаче воно, не дівчаче, яке б воно не було. Натягнула і побігла, бо треба скоріше, треба хоча б щось для себе ухопити. І каже, немає дзеркал, і діти з зруйнованою самооцінкою. Потім вони виростають з цим запитанням, а хто я такий? Вони виростають з цим духом сирітства, я нікому не потрібний. Мене ніхто не цінить.
Хто я такий? Що я можу? Відповідно, це відображається на всьому житті. І Бог дав їм цікаве відкриття цим людям. Вони почали робити в інтернатах таку акцію. Почали приїжджати, привозити з собою перукарів, привозити з собою візажистів, привозити з собою гарний одяг, підібраний заздалегідь по розмірам, одягати цих дітей, вмивати їх, кого треба фарбувати, робити їм зачіски, фотографувати. Професійні фотографи робили зйомку. А потім при наступному приїзді дарувати дітям ці фото. Знаєте, що мені сказали? Вони кажуть, ти не представляєш, коли ми почали це робити, коли ми почали роздавати ці фотографії, перша реакція дітей. Вони почали брати це фото, де вони гарні, де вони чисті, де вони гарно одягнуті, де в них зачіски зроблені. Каже, перша реакція. Вони сміялися крізь сльози, плакали, сміялися. В них тремтіли руки, вони казали, це я? Це я? Не може бути, це не я. Ні-ні, це ти, подивись на себе. Це точно я? Ви точно мені мою фотографію дали? Точно, це ти. Знаєте, браті і сестри, коли я почув цю історію, я зрозумів, це в інтернатах немає дзеркал, а в Господа, в домі Небесного Батька, в нього є дзеркала для нас. І я сьогодні хотів би сказати тобі, сьогодні час на цьому служінні, коли ми будемо приймати вечерю Господню, показати, дозволити Богу показати тобі, як Він тебе бачить. Знаєте, мене з дитинства вчили, що Біблія – це дзеркало. Але вчили з такого режиму, що ти маєш Біблію перейти подивитись, і вона покаже тобі, що в тобі не так. І потім ще так наголошували, як ти підеш після читання Біблії, то запам'ятай, що тобі Бог докорив. Браті і сестри, але чим більше я пізнаю мого Господа, тим більше розумію. Біблія не тільки показує мені, що мені треба в собі підправити. Біблія показує мені, як мене бачить мій Небесний Отець. Біблія показує мені, яка сила мені дарована. Біблія показує мені, яка благодать вилита на моє життя. Вона показує мені перспективу. Вона показує мені ті дари, які Бог мені, в мене вклав. Вона показує мені, що мені Господь дав. Що маю, те я можу дати далі іншим. Я сьогодні хотів би сказати, давайте ми встанемо перед Богом. Я хотів би сказати простий висновок. Дозволь Богові сьогодні сфотографувати тебе. Ми зараз будемо приймати вечерю Господню. Дозволь Богові сьогодні показати тобі себе таким, як Він тебе бачить. Показати тобі твій потенціал. Показати тобі твоє покликання. Показати тобі твою цінність. Мені так шкода, мені так боляче, коли я бачу, як християни живуть в домі Отця, але живуть із сирітським менталітетом. Вони живуть, не усвідомлюючи, що їм є, що дати іншим. І тоді ти такій людині говориш, тобі треба служити. А вона відмовляється. Чому? А просто не бачить, що в неї закладено. Ти говориш такій людині, проповідуй Євангеліє, а вона не знаходить в собі сміливості і дерзновіння. Чому? Бо вона не усвідомлює, що в ній закладено. Як багато всередині неї є. Давайте ми зараз будемо поклонятися Богові. Будь ласка, служителі, можна роздавати вже вечерю Господню. І коли ми будемо співати цю пісню про страждання Христа, про жертву Його, про Його рішення заплатити найдорожчу ціну за нас, просто дозволь Ісусу показати тобі, що всередині тебе закладено. Тільки подивися на те, як бачить тебе Він. Тільки подивися на те, як Він до тебе ставиться і сприймає. Коли зараз будуть роздавати причастя, ми ще поки що не приймаємо Його, чекаючи загальну молитву. Ну і також, якщо ви ще не член церкви, не приймали водне хрещення, або, можливо, до вас застосована церковна дисципліна, пропустіть, будь ласка, поряду під нос. Давайте ми налаштуємо своє серце. Давайте ми уявимо страждання Христа, Його жертву на Голгофі, Його рішення у Гефсиманії заради тебе і заради мене. І хай Він зараз покаже тобі Духом Святим, наскільки ти є цінний і важливий, наскільки ти потрібний для Нього, наскільки багато в тобі поміщено ним. Боже, страдав, ти за мене на кресті умирав, прийняв всю боль, болезні забрав, чтобы я мечтал, ты за меня проклятие понес,
Христос, кров проливая, я не думал о временном, не потому, что выбора не было. Я преклонюсь, мой Боже, пред Тобой за то, что ты в смирении весь путь прошел, за то, что ты предвечный и святой, не отказался от меня, приобрел, не потому, что выбора не было, а потому, что давайте ми візьмемо причастя, піднесемо його перед Богом і помолимося, щоб Господь разом з цим хлібом і з цим ковтком із чаші Він показав нам, як сильно любить нас. Він відкрив нам, як багато пожертвував заради нас і показав нам ту силу, яку Він помістив у нас. Ми сьогодні, Господь, благословляємо цей хліб як тіло Твоє. Ми благословляємо цю чашу як кров Твою, і ми хочемо сьогодні вірою прийняти Твій погляд на нас і наше життя. Благослови, що ми прийняли це, і входячи в нас ці символи Твого тіла, Твоєї крові, увійшли разом з усвідомленням в нашу душу, в наше серце, в наш розум. Як Ти на нас дивишся? Чого Ти від нас чекаєш? Яке служіння Ти приготував? Яка велика благодать може явитися, якщо ми тільки в це повіримо. Давайте ми приймемо, браті і сестри. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі, наш Спаситель. Дякуємо Тобі за те, що Ти помирав, воскрес, за те, що Ти царюєш. Дякуємо, Господь, за те, що Ти дієш сьогодні в своїй церкві, як діяв 2000 років назад. І давайте тепер всією вірою, з усвідомленням, як дорого ми обійшлися Господу, ми помолимося за наші потреби. Давайте ми помолимося, щоб явилася сила Божа. Щоб Господь сьогодні проявив силу і ті люди, які сьогодні є немічними, які є втомленими, можливо, хтось в лікарні, можливо, хтось в якійсь складній, безвихідній ситуації, вони могли доторкнутися до Божої сили через молитву Його церкви. Ми молимося сьогодні, Господь, ми сьогодні закликаємо Твою силу, Твою могутність і Твою велич в ці нужди. Ми просимо, Господь, яви нам сьогодні, відкрий нам сьогодні і дай нам пізнати силу Твою.
Ми молимося сьогодні, Господь, яви Твою силу Твоєму народові в зціленнях, в чудесах, в знаменах, і хай прославиться ім'я Твоє через відповіді на ці нужди, на ці записки. Ми просимо, Господь, сьогодні, хай Твоя могутність проявиться там, де люди, можливо, втомлені, де люди сьогодні виснажені, де люди сьогодні розбиті. Можливо, там, де вже люди не бачать, як іти і що робити, хай прийде від Тебе надія, хай прийде від Тебе відповідь, хай прийде від Тебе Твоя благодать. Молимося, Господь, і довіряємося Тобі. Покладаємося на Тебе. Довіряємося Тобі, наш Отець, наш Бог. Во ім'я Твоє. Ще одна моя молитва, друзі, за тих людей, які, можливо, сьогодні вперше у нас на служінні, а можливо, ви не перший раз, але ви ще не каялися перед Богом за свої гріхи. Можливо, ви каялися, але потім відступили від Бога. Я хотів би сказати вам, як Бог вас бачить. Бог дивиться на вас, і Він бачить ваш гріх, так. От той гріх, про який ваша совість вам говорить, серце ваше про нього говорить. Він знає ваш гріх, так. Але Він дивиться і бачить не тільки це. Він дивиться на вас, і Він бачить, якими ви можете стати. Він бачить перспективу, Він бачить благословення, Він бачить потенціал. Він бачить, як Він вас прощає. Він бачить, як Він вас очищає, Він бачить, як Він дає вам нове життя і абсолютно чисту сторінку. Все, що треба, це Твоє і моє рішення. Прийти і сказати: Ісус, прости мене. Там, де ви є, якщо ви хотіли сьогодні покаятись, я хотів би попросити в знак вашого рішення, підніміть, будь ласка, свою руку до неба. І ми помолимося разом. Давайте ми скажемо разом: Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце, зміни моє життя. Благослови мене. Сьогодні я приймаю Твою любов, Твоє прощення, Твоє очищення. І дякую Тобі за це. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню покаятися. І просимо, після сьогоднішнього служіння, не підіть, не підійшовши сюди допереду, щоб ми з вами познайомилися, зробили вам подарунки. Хай Бог благословить. Давайте церква ще раз віддамо Богові славу.